Привіт! Хочу вам показати дуже базову, класну модель кросівок від Reebok, які мають бути у кожного. Ідеально підійдуть для щоденних прогулянок. Зверху у нас іде якісний замінник шкіри. Такі універсальні біло-чорні кольори, тому супер зручно, комфортна підошва. Маємо дві липучки. І м'ягесенький язичок. Всередині текстильна підкладочка та устілка. Моделька дуже зручна, базова, універсальна, тому усім рекомендую мати таке в гардеробі. Придбати можна на нашому сайті Elevmami.com.ua.